listy prawie stan jak miodem. Jak szalę zminiesz za powie tak chore morty. Lexus, новый целлофан, и пошел ездил по подруга с подругами. Я куплю другой Lexus, тоже целлофан, и пошел сзади в камеру в баню, если ты охранил. По мне я плотный дом. Что нас не колыше, ты сорвляем бабки, мы весел. Что там нас модели, пошили киноматы. Дівчина, чекай, кушу помагай, він мужик. Опусти, брат, я тобі скажу все. Руку Наталію. І вже таким тернопільського латиноамериканський ритм починаємо рухати стадіоном, де він був трохи ближче до озера. Раз, два, три і тум-чі-ту-рум, чі-ту-рум, чі-ту-рум, тум-чі-ту-рум, чі-ту-рум, чі-ту-рум, тум-чі-ту-рум, чі-ту-рум.
і трохи випадаєте з колективу. Тому що ти взяли її за талію, вона тебе, і виходить, що всі пхають стадіон до озера. Ні, не всі пхають, а ви його, розумієш, тормозите на місці. Ти візьми себе, ти себе, а ти її. І ти, сонечко, в червоному декольте, а ти теж ручки так тримала, як до боженька. Ось ви такого і пхає. Хай весь стадіон хочеться до води, хочеться до свіжості. Йо, дівчатки, готові? А всі решта просто фантастика. І тум чи туру, ту чи туру, чи туру, тум чи туру, ту чи туру, чи туру, тум чи туру, ту чи туру, чи туру. Стоп. Я бачу там один мужик в джинсах і в кожанці такі стоїть, дивиться. Не поняв, мавпа подлада. Біжить в нього на лобі. Дівки, розумієш, мають фан. А пацани стоять і туплять. То була задумка, брат. Всі мужики, коли дівчата бавляться, мали стояти тако достойно, гордо споглядаючи поверх їх голов. А зараз хлопці Тернополя піднімають робочу руку до гори. Не треба ржати, тому що робоча рука до та, що робила роботу. Лівша? Брат, схиляй голову. Я ще до того тільки на дорозі, знаєш. Ніяк не перейду. Як? На Драгобраті лівою було точно. Так, пам'ятаю. Нікому не розказуй, на що ми ставали на Драгобраті. І так робочу руку закидає назад. Якщо вдруг комусь повезе, там буде декольте. Якщо не повезе, рука опускається чуть нижче, і там будуть дві буханки хліба. Такого чорного. Слабо, якщо то свої буханки, але гірше, якщо то чужі. І ви підете, гірше, якщо то того пану буханки, звісно, і прийдеться йти з ними додому. Але я так розумію, що всі нині додому не збираються, так що ми не рискуємо. І пацани, хлопаки, їжу рве. І хлопці танцюють той самий ритм, тільки чуть-чуть міняємо амплітуду. Та сама музика. Давай, три, два, раз і... Дівчата тікають, пацани доганяють. Дівчата тікають, пацани. Дівчата тікають, пацани. Але всі з Тернополя, тому всі свої. Ми є хлопці, хлопці-олігархи. Нічого не зникали ще, ми заробляємо бабки. Ми весель, хто?